Доброго дня. Вітаю. Перш за все, я хочу спитати, мабуть, те, що хвилює багатьох чернігівців. Вони писали вам найшвидшого одужання, був навіть флешмоб в соцмережах. Я хочу спитати, як ви сьогодні себе почуваєте? Набагато краще. Єдине, що трошки з'являється кашель, і треба буде або сьогодні, або завтра зробити КТ. Додатково подивитися вигідно. А так, в принципі, від того стану, який був вівторок-середа минулого тижня, ну це вже відсотків 20 десь лишилося. Дуже багато, ну, власне, думки розділилися в соціальних мережах. Одні вірять в те, що ковід існує, а інші пишуть, підхоплюючи в тому числі і російську, мабуть, пропаганду про те, що от ковіду не існує, я не знаю людей, які на нього захворіли, всі там нам брешуть, що лікарні забиті. Я думаю, що ви теж, ну, принаймні, чули такі відголоски цього. Що би ви хотіли сказати тим чернігівцям, перш за все, які от вважають, що ковід їх не стосується або його нема? Женя, дивіться, мені сподобалась відповідь. Мені телефонував там співчуваючий один мій знайомий старий. І він вже перехворів на ковід. І він казав, що ніхто не зрозуміє заочно, поки він сам не пройде через цю хворобу. Тому я можу тільки єдине сказати, що я спілкувався з деякими людьми, які перехворіли. В мене випадок легший, ніж ті найважчі були випадки з моїми співрозмовниками. Зокрема, ну, надзвичайно важко перехворіла на ковід голова Козелецької об'єднаної територіальної громади Олена Дмитренко. Вона 3 тижні там надвисока температура і, ну, дуже важко їй було. В мене була висока температура, високий досить тиск і високий пульс, і нічого не можна було з цим вдіяти, жодні ліки не діяли, буквально 2 доби. Тобто я вважаю, що в порівнянні там з іншими випадками, коли цей самий стан там 14 днів або навіть більше, то мені ще, ну, досить там повезло. Але далі кожного дня там нові відчуття. Після того було відчуття таке, ну, повністю побите тіло. Тобто ти не можеш знайти собі місце. Я ночами не спав там десь. Ну, спав тільки уривками, коли дуже сильно вже втомлювався і, ну, просто вже якби відключався. А просипався через 2-2,5 години від того, що мені нікуди було діти своє тіло, не можна було лежати на одному місці. Ну, було відчуття якби побитого, абсолютно тіло, яке боліло скрізь. Далі це потрошку відчуття пішло, а прийшло відчуття запаморочення, дуже боліла голова, тошнота була, ну, досить сильна, і крутилася голова, кружилася голова. От. І потихеньку оці всі відчуття, ну, в мене принаймні, вони зменшилися. А потім останній там день, ну, з'явився кашель. І от ми побачимо там, що з цим кашем. Тому я вважаю, що мій випадок, він не є таким критичним. Я співчуваю дійсно тим людям, які з кисневою недостатністю лежать. Я співчуваю людям, які переносять високу температуру тиждень або більше. Це, ну, дійсно виснажлива штука дуже. Тому в сухому залишку я можу сказати свої враження, що от зараз, ну, люди швидко все забувають. Ну, зараз я готовий вдягати по 3 маски. 3. Ще на лоба готовий вдягати маски і на вуха. Дотримуватися там будь-чого, щоб не повторити там відчуття своєї середи четверга, там, ну, частково п'ятниці. Та навіть, ну, перші там на 4 дні. 4-5 днів було важко, надзвичайно. То я би не хотів би повторити це відчуття.
А у кого я ще раз кажу, що це 2 або 3 тижні, то ну не дай Бог. Так що бережіться, я звертаюся до всіх чернівців, бережіться, береженого Бог береже, і ну дай Боже, дай Боже. У нас же питання, то я ще раз зазначаю, питання не в людях молодших, більш стійких, питання у вразливих верствах населення, і питання в тому, що ну, мені крапельницю ставить медсестра, приїздить, я не лежу в лікарні, я лежу вдома. І вже сьогодні є факти, коли людям із запаленням легенів пропонують домашнє лікування, і дуже виснажені лікарі, це лікарі і другої, і вже і третьої лікарні, і практично є ризики того, що у нас дійсно будуть ліжка місця всі зайняті. Тому оце є найважливіший якби ризик, що люди не ми не зможемо задовольнити потреби людей на госпіталізацію. А в людей багатьох, знов таки, з розповідей медсестри, в людей паніка, люди бояться лишатися один на один. Дуже висока температура, можна за цієї температури згоріти. І люди хочуть саме бути під наглядом лікарів. А цієї можливості, якщо ми не будемо берегтися, у нас може не бути найближчим часом. І до того ж є постанова головного санітарного лікаря, що брати в лікарні тільки людей, у яких уже дихальна недостатність. Ну, тобто всі решта мають вдома хворіти. Ну, ці постанови, вони вже постфактум, вони відповідають тій ситуації, яка є зараз в цілому по країні. Наскільки мені відомо, також з новин, з відкритих джерел, то вже в нас значно більше, в середньому по Україні, заповнені значно більше половина ліжкомісць. В окремих областях, в окремих містах вони переповнені. Зокрема, я був в Ніжині, який оголошено червоною зоною вже десь тижнів 2-3. І, до речі, там міський голова на карантині, і багато членів його команди на карантині. Я передаю вітання і побажання скорішого одужання. Та скорішого одужання всім, не тільки ніжинцям. Ну, поніжено було, коли я там був, із 108 ліжкомісць інфекційного відділення міської лікарні, 108 було заповнено вже більше 2 тижнів назад. Тому це найголовніші ризики в цьому саме, що ми рухаємося до тої межі, коли лікарі і лікарні не зможуть відповісти адекватно на всі вимоги людей, громадян наших. І якщо відходячи від хвороби, ви дуже активна людина, і хвороба застала вас в той час, коли триває активна виборча кампанія. Я так розумію, незважаючи на хворобу, ви все одно на телефоні працюєте, чи ви все-таки цей час присвячуєте повністю? Дійсно, я зробив подарунок своїм опонентам вимушено. Я дав їм можливість розповідати все, що завгодно, і це лишається без моєї відповіді поки що. Але в моєму випадку вірус потрапив не в те тіло, і йому зараз дуже, дуже неприємно. Я сподіваюся, що ще декілька діб, і він там остаточно закінчить свій життєвий шлях. Будемо відновлюватися. Я не знаю, як піде, як покаже КТ. Я би сподівався, щоб через тиждень бути на ногах. Через тиждень, якщо зараз 6 число, це буде умовно там 12-13 число. Я думаю, що в нас буде ще декілька днів активної фази кампанії, і ми зможемо, я зможу дати, я сподіваюся принаймні на це, зможу дати більше розгорнуте інтерв'ю по подіям, які відбувалися і в місті. І я скажу так, що очевидним вже є факт безліч зловживань комісій по Україні. Значить, цим на законодавчому в першу чергу рівні потрібно робити висновки, і я вважаю, що
доки члени комісії будуть ховатися за колективну безвідповідальність, доки десятки членів комісії, які приймали протиправні рішення, не сядуть до в'язниці, нічого у нас нікуди в ніякому суттєвому там правовому напрямку питання виборів не зрушить. Тому нам цю практику прийдеться починати. Треба буде вивчати і всю практику вже всеукраїнську, на жаль. І є що сказати по діям членів комісії міської міста Чернігова. Я сподіваюся, що в рамках кримінального провадження, яке почалося, ми зможемо доєднати до цього кримінального провадження окремі питання окремих дій членів комісії. І їм може не вдатися сховатися за ширму колективної безвідповідальності. Тому це якби окремий аспект, не кажучи за інші аспекти. Скажімо, зараз ми бачимо вже, ну принаймні я бачив соціології, надруковані соціології з партією «Рідне місто», якої не буде у виборчих бюлетенях, тому що на сьогоднішній день, а це знову таки проведене жеребкування всупереч рішень судів. Суди вже апеляційної останньої інстанції скасували рішення міської комісії про реєстрацію цієї партії. Тим не менше, виборча комісія проводить жеребкування. Ну, звісно, воно буде знову таки відмінено в суді. Це не потребуватиме якихось надзусиль юридичних, тому що в судовому процесі доведена протиправність цього рішення про реєстрацію рідного міста. А тим не менше, вже надруковано, і наскільки мені відомо, ці роздаються газети і таке інше. Тому я сподіваюся, що, скажімо, і я зможу бути в строю через там 5-7 днів. Ну, я сподіваюся, звісно, треба здача ПЦР, треба подивитися там на аналізи комп'ютерної томографії. От, і нам є ще позайматися і в правовому полі. І, ну, крім того, я би декілька зустрічей без задоволенням ще зробив в декількох районах міста, дав би окреме інтерв'ю, де ми змогли би в загальному в такому плані пройти по моєму баченні пріоритетів на наступну каденцію. І, можливо, якщо будуть такі у вас запитання, коротко підвести підсумки, що зроблено за першу каденцію. За попередні 5 років. Буду на це сподіватися. І так само вночі на вихідних обклеїли всю героїв Чорнобиля листівками, що ви, мовляв, знімаєтеся з виборів. Я так розумію, конкуренти користуються вашим таким певним інформаційним мовчанням. Безперечно, хоча я попереджав і люди, які мене знають не один рік, вони можуть бути певні того, що якщо я приймаю рішення, я це рішення довожу до логічного кінця. Комусь передавати в якийсь сумнівний спосіб, там, скажімо, просить за когось голосувати, це робиться не через листівки, це робиться в інший спосіб. Це по-перше. По-друге, оскільки я рішення прийняв попрацювати ще для того, щоб продовжити ті справи, які були започатковані саме в першу каденцію мною і моєю командою, то я від цього рішення відступати не буду. І тому в мене прохання до чернівців і надалі будь пильними, не піддаватися на жодні провокації. Провокації може бути безліч. З практики попередніх років можливі ще обзвони різних колл-центрів, де по телефону буде сказано, що, на жаль,
А Трошенко змушений там, чи я не знаю, кримінальне провадження, чи там будь-що, чи телефонував там президент, вимагав знятися, чи ще щось там. Значить, не вірить в цю всю нісенітницю. Цього не буде. Ми йдемо на вибори для того, щоб перемагати, для того, щоб продовжувати добрі справи. Більше того, перемога партії «Рідний дім», вона буде, я думаю, що цікавою і в розрізі інших областей України, не тільки міста Чернігова. А і обласні результати у нас будуть такими, які можуть здивувати політичних експертів українських. Тому ніяких, в мене прохання до чернігівців не вірить ніяким нісенітницям про зняття з виборів. Ми йдемо на вибори, і ми хочемо, щоб після цих виборів люди через рік, через два сказали, що слава Богу, що ми в партії «Рідний дім», в їх представниках, ми нарешті не помилилися. Це наша мета, мета не тільки моя, а й всієї великої нашої команди. І я думаю, що ми будемо робити необхідні зусиль, щоб цю мету реалізувати. Я вам дякую, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. Я бажаю вам сили, швидкого одужання. Ми на вас чекаємо вже в місті і на особисте спілкування. Сподіваюся, тоді ви підім'єте підсумки своєї п'ятирічної каденції і розкажете вже всім, що наступні 5 років чекати від вас і вашої команди. Женя, дякую за цей дзвінок. І я передаю вітання всім чернігівцям. Бережіться, заради Бога, бережіться. Всього кращого.